на 777 пригоди всім. Вітаю вас. 692-й день російського вторгнення на територію України. Мене звати Альбіна Підгірняк. Це марафон 24-го каналу. І далі поговоримо про найважливіші теми, а вони такі. У Швейцарії говорили про українську формулу миру. Китай проігнорував, має при цьому одну з найбільших делегацій в Давосі. В чому причина? Говоритимемо із нашими експертами. Президент України Володимир Зеленський нині перебуває у Давосі. Яких важливих домовленостей вже вдалося досягти? І про ситуацію в тимчасово окупованому Маріуполі. Українців там виселяють просто неба, житло віддають росіянам. Всі подробиці від радника мера міста Маріуполя Петра Андрющенка вже наприкінці цієї години. Ну, а тим часом президент України Володимир Зеленський напередодні прибув до швейцарського Давосу. Там у глави української держави запланована низка зустрічей. Зокрема, Володимир Зеленський вже зустрівся із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Український президент відзначив, що обговорили важливі питання, зокрема, підготовку саміту НАТО в Вашингтоні, роботу із партнерами над двосторонніми безпековими угодами в межах декларації країн Великої Сімки. Це, власне, ті угоди, які діятимуть до вступу України в НАТО. Ну, а ще зі Столтенбергом Зеленський поговорив про посилення української ППО та про оборонні потреби нашої країни. При цьому Володимир Зеленський подякував Єнсу Столтенбергу за постійну підтримку української держави під час російського повномасштабного вторгнення. Цього року в Давосі проводять 54-й економічний форум, захід, на який збираються загалом близько сотні очільників держав та урядів. Тема цьогорічна, який присвячений, власне, захід – це відновлення довіри. Зокрема, на Давоському форумі обговорюватимуть чотири важливі ідеї. Мова йтиме про досягнення безпеки та співпраці в розколотому світі, створення та зростання робочих місць для нової ери, також про штучний інтелект як рушійну силу економіки та суспільства і про перспективи щодо клімату, енергії і безпеки. Володимир Зеленський вже виступив на заході зі своєю промовою. – А ще він провів низку важливих зустрічей, зокрема, з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. За словами Володимира Зеленського, власне, він також подякував держсекретарю США за підтримку його народу, за підтримку президента Сполучених Штатів, ну і Конгресу. Звичайно, що ми чекаємо все ще на допомогу від Конгресу Сполучених Штатів. Я нагадаю, що все ще не ухвалена допомога для України. Ну і тим часом Володимир Зеленський зустрівся з головою Федеральної ради Швейцарії Віолою Амгер. Це сталося напередодні. Лідери обох країн підтвердили наміри Швейцарії прийняти у себе глобальний саміт формули миру на рівні лідерів. При цьому Володимир Зеленський подякував президентці за таку готовність, а ще додав, що підготовка до саміту розпочнеться вже найближчим часом. Я нагадаю, що 14 січня у Давосі відбулася зустріч на рівні радників з національної безпеки щодо української формули миру. Загалом у ній взяло участь близько 80 країн. Китай не був присутнім на зустрічі, хоча сам Китай представлений на форумі досить значною делегацією. І це при тому, що Україна запросила представників Китаю на цей захід заздалегідь. На зустріч 14 січня обговорили такі важливі питання, як виведення російських військ з території України, відновлення справедливості, а ще говорили про екологічну безпеку та про недопущення ескалації і повторення війни в майбутньому. Ну і, звісно, про підтвердження закінчення цієї війни. Президент України Володимир Зеленський відзначив, що сподівається все ж побачити Китай в майбутньому на ось цьому глобальному саміті формули миру, що також, власне, проходитиме у Швейцарії. Ну і окрім того, що Швейцарія погодилася на проведення глобального саміту формули миру, країна ще й виділила фінансову допомогу для України. Тож президентка Швейцарії повідомила про те, що з 2025 по 2028 роки Швейцарія виділить Україні на ось ці три роки 1,5 мільярда франків.
Кошти підуть на відновлення та відбудову України. На цьому наголосила сама президентка, ну а ще на гуманітарне розмінування та на продовольчу безпеку. Зокрема, Віола Амгард наголосила, що ключовим питанням для відновлення України є, зокрема, і очищення країни від міни. Саме розмінування є однією з тих умов, за яких люди почнуть повертатися до своїх домівок і почнуть займатися своїми сільськогосподарськими угіддями. І це буде такою собі безпекою, в тому числі і для Європи, бо ж сільськогосподарська продукція, яку Україна постачає до інших країн світу, зокрема до Європи, вона є надзвичайно важливою. Про форум в Давосі і про інші зовнішньополітичні питання я пропоную просто зараз поговорити з Ігорем Чаленко, політологом. Пане Ігоре, я вас вітаю. Вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, оця зустріч з Блінкеном, зустріч із Столтенбергом, зрештою всі ті позитивні меседжі, які ми отримаємо від світових лідерів, про що це все говорить? Ну, ми розуміємо, що дійсно Давос сьогодні є одним із найбільш рейтингових, популярних і високих майданчиків, які тільки можна уявити сьогодні на планеті. Звичайно, це неформальний майданчик, але все рівно там приймаються дуже і дуже багато де-факто речей. Ну, і звичайно, ми маємо наголос там на економіці, відповідно, для України він найбільш цікавим був з точки зору залучення саме державних і приватних інвестицій. Ми чуємо зараз продовження заяв про консолідацію, про те, що Україна і далі отримуватиме допомогу. І це дуже важливо. І знову ж таки, ми використовуємо цей захід максимально ефективно, наскільки це можливо. Це і зустріч з паном Блінкеном, це і з паном Столтенбергом, і загалом візит до Швейцарії. Ми бачимо, як уже намітились конкретні рамки майбутнього глобального саміту миру, який прийме Швейцарія. Тобто, дійсно, дуже багато важливих моментів. І знову ж таки, вкотре президент на найвищому рівні підкреслив, що Україна буде боротися. Не варто намагатися проштовхнути капітуляційні пропозиції від Кремля через певних лобістів, як це відбувається. І знову ж таки показує, що насправді Україна сьогодні лишається важливим питанням для всього євроатлантичного простору, ну і загалом для світу. І дуже важливо, що президент відзначив, що нинішній рік буде визначальним. І це дійсно так, і нехай ніхто не розслабляється і думає, що нібито все йде на спад. Ні, насправді Україні треба більше зброї, Україні треба зараз підтримка фінансова, ритмічність цієї підтримки. І дуже позитивно, навіть слова президента, що він почув позитивні сигнали і від представників Європейського Союзу, і стосовно ситуації в Конгресі США. Тому що там ситуація, ну, в публічній сфері, вона є неоднозначною і не вселяє сьогодні надій, але такі слова сьогодні з боку української делегації, вони все-таки дають надії, що правильні рішення будуть все-таки прийняті вчасно і не підставлять нашу державу у такий визначальний рік. От з приводу цих заяв, все ж таки на наступному тижні США мають вдруге голосувати свій тимчасовий бюджет. Зокрема, Україна розраховує на те, що ми отримаємо свою підтримку. І при цьому, наприклад, є такі заяви, як от Трамп сьогодні сказав, що війну можна завершити просто швидко і взагалі без жодних якихось там зусиль. І це кандидат в президенти, абсолютно реальний кандидат в президенти, який згодом може стати цим президентом. На вашу думку, які шанси, по-перше, отримання України все ж таки допомоги з такими заявами від одного з кандидатів в президенти? Ну і, звичайно, що якщо Трамп таки стане президентом, то на що нам варто очікувати? Стосовно слів Трампа, знову ж таки, ми розуміємо, що, по-перше, це його передвиборча риторика, яка повністю опонує президенту Байдену.
Але у Трампа вже був шанс припинити цю війну. І він 4 роки був президентом, нагадаю, із 16-го року. І якось, ну, на жаль, ми не побачили тих кроків, які б дійсно припинили війну. Бо війна триває з 19 лютого 2014 року, це я так нагадаю. Але, ну, якщо Трамп стане президентом, чого, звичайно, не можна виключати сьогодні, це один із реалістичних варіантів, очевидно, що там ми побачимо між певною резонансністю його заяв, все-таки опанування з боку так званого Deep State. Те ж саме, що ми бачили і під час його першої каденції. До речі, якраз оце опанування Deep State тоді змусило Трампа прийняти рішення про перше направлення летальної зброї, тоді перші джавеліни, які Україна купила за власний кошт, але це рішення було прийнято тоді ж президентом Трампом, якраз на противагу заявам, що робить він недостатньо. Але ми розуміємо, що ситуація загалом в Штатах сьогодні через подальше поглинання у праймеріз, те, що ми вже побачили там результати в штаті Айова, зрозуміло, що зараз США, ну, на жаль, вони більше акцентують увагу на внутрішній політиці. Хоча, знову ж таки, відзначу, що їм не завадило атакувати, наприклад, єменських хуситів. І разом з Великобританією провести ефективну військову операцію. Тому в даному моменті, знову ж таки, я думаю, що Україна насправді набагато важливіша. І, очевидно, для світу, бо війна, яка у нас відбувається, це, звичайно, не третя світова війна, але війна світового значення. Тому вона потребує подальшої підтримки і, звичайно, лідерства Сполучених Штатів. Тому будемо далі, звичайно, дивитися. І не дарма, насправді, от багато зараз різних коментарів у соцмережах ідуть стосовно заяви нашого міністра закордонних справ пана Кулєби, що українці будуть воювати лопатами. Так українці і будуть воювати, вони будуть і далі відстоювати власну незалежність, власний суверенітет. Згадайте, як це було 24 лютого 22-го року, той народний порив, і тоді не було взагалі жодних прийнято рішень стосовно підтримки нашої держави, і 2 місяці ми воювали на тому, що лишилося. І пам'ятаєте, як люди голіруч намагалися зупиняти танки, і це все ж відбувалося. Люди у нас не змінилися абсолютно, і підходи так само. Тому це якраз і меседж до Заходу, що, ну, треба підтримувати тих, хто духовно вже переміг, і треба довести цю перемогу до свого логічного не завершення, а довершення, щоб показати сьогодні реваншистам у всьому світі, що все-таки міжнародне право лишається сьогодні важливим і ключовим для вирішення різних суперечок, а не треба просто вводити війська, як це відбулося у нас 2 роки тому. Ви знаєте, попри ось всі ці, попри підтримку нашими партнерами, Путін при цьому заявляє, що він, Україна відмовилася від перемовин, от він про це вкотре заявив сьогодні, і про те, що якби Україна пішла на перемовини, то все би давно вже вирішилося. От дуже цікаві ці меседжі про перемовини, про тому, що Путін говорить, що він буде йти вперед, і буде йти вперед лише воєнним шляхом. Ось ця ці подвійні стандарти, для кого і на кого вони розраховані? Ну, по-перше, вони, звичайно, розраховані на Захід з метою зірвати зараз продовження підтримки України, бо цей фейковий мирний трек з боку Російської Федерації, який абсолютно нічим не підкріплений, і він не йде в жодне порівняння з тією колосальною роботою, яку зробив офіційний Київ стосовно імплементації української формули миру президента Зеленського. Але, знову ж таки, це і налаштовано зараз і розраховано на внутрішній електорат, бо ми бачимо, що там зростають сьогодні бажання завершення так званої СВО, хоча, знову ж таки, рівень підтримки Путіна продовжує
бути сильним. Але і цього замало для колосального результату на майбутніх виборах, що відбудуться в березні місяці. І ми вже бачимо зараз, насправді, що вже готуються фальсифікації, і фальсифікації в тому числі на окупованих, тимчасово окупованих територіях України, де зараз форсовано роздають паспорти Російської Федерації, обходять квартири, намагаються зібрати підписи за Путіна, щоб показати отаку народну підтримку, але навіть те, що вони ходять зараз разом із військовими, не виходить їм зібрати там більше 5000 підписів, що показує, що насправді навіть такі пропагандистські кроки, вони не йдуть нормально в реалізацію. Ну, знову ж таки, всі розуміють зараз, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, так само, як це було і під час минулих виборів, що всі ті, хто зараз отримує ці паспорти, хто буде голосувати на цих виборах, їх потім просто візьмуть і мобілізують, і будуть посилати на передок відповідно на м'ясо. Так само, як це було вже в Луганській області, в Донецькій області. Ну, тобто Путін зараз фактично, він з однієї сторони намагається зберегти, якби, вигляд, що він контролює ситуацію, але з іншої сторони йому вкрай необхідна оця легітимізація з боку російського народу, з боку нібито нових територій Російської Федерації, насправді дійсно тимчасово окупованих територій України, які повернуться під контроль Києва. І те саме він зараз просто намагається показати, що у нього все в шоколаді на міжнародній арені, і нібито чимось підкріплені його оці меседжі назовні. Хоча дійсно вони нічим не підкріплені, а навпаки, вони все більше збільшують підтримку Києва. Подивіться зараз на країни Балтії, наскільки вони серйозно сприймають загрозу з боку Російської Федерації. На ту ж саму Німеччину, яка змінює власну позицію і розуміє всі загрози, в ту ж саму Францію, ну і врешті-решт Великобританію, з якою ми підписали власне угоду про співробітництво в сфері безпеки. Це красномовні меседжі, які показують, що Путіну не вдасться вчинити те, що він запланував. Ви знаєте, от цікава ваша думка з приводу настроїв росіян, тому що ми бачимо зараз дуже багато різних відео знімається, різні росіяни дійсно виходять на такі міні-протести свої і заявляють про те, що там в них холодно, немає води, там немає світла і так далі. Але ж в росіян цього всього немає вже не перший рік, тобто це ж не те, що там цього року в росіян там не стало світла чи води. Але вони починають потрошку проявляти своє невдоволення. На вашу думку, чи дійсно настільки за рік погіршилося життя росіян, чи все ж таки таким чином люди проявляють свої протести проти власне ось цієї війни, яку розв'язав Путін, просто виявляють її ось таким чином? Зрозуміло, що негатив і невдоволення накопичуються в людях. Воно і далі продовжує накопичуватись, і все рівно воно десь буде вилізати. Тобто це абсолютно такий зрозумілий психологічний ефект, який ви могли спостерігати деінде під час власного життя, ну і загалом. А зараз так, це дійсно, це зараз фактично виринає на темі проблем з житлово-комунальним господарством, коли Росія то замерзає, і ми бачимо, коли при менше ніж мінус 20 градусів по Цельсію не працює опалення, ламаються ці котельні, або вимикається електроенергія, або там затоплює їх взимку, що всюди ці бурульки висять. Ну, тобто так, зараз в основному це є таким, ну, фактично стимулом записувати ці ролики, звертатися до Путіна. Я, до речі, зверну вашу увагу, як Путін зараз намагається прикриватись місцевою владою. От буквально от сьогодні він там заявляв, що там, коли виступав перед місцевим самоврядуванням, що саме до них люди йдуть зі своїми проблемами, навіть не знаючи, що ці проблеми не вирішуються на місцях, а мають вирішуватись десь на горі. Тобто навіть сам Путін підтвердив, що він прикривається сьогодні тими місцевими чиновниками, хоча насправді, знову ж таки, ці місцеві чиновники, вони повністю орієнтуються на Путіна, на його клептократичний підхід до влади, і фактично він розвалює зараз Російську Федерацію, тому що, знову ж таки, вся та ситуація – це не проблеми з економічними санкціями, це не питання війни
проти України. Ні, це та безгосподарність, і це те, що і без війни в Україні, можливо, воно б так і валилося. Бо, знову ж таки, кошти не виділялися, кошти розграбовувалися. А навіть зараз, коли ці кошти є, бо, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що Росія є найбагатшою державою з точки зору корисних копалин. Ці проблеми, якби вони могли вирішитись, вони не вирішуються, бо оплачується війна в Україні, оплачується бажання Путіна сьогодні просто на реванш у всьому світі. Це от як сьогодні президенту України задали питання, скільки російський народ буде терпіти? Оце питання конкретно до російського народу, тому що, знову ж таки, це безпосередньо залежить від влади Путіна, сьогодні залежить їхнє життя і життя, звичайно, всього світу. В той же час ми зараз говоримо про те, що Україна хоче стати членом НАТО, Україна до цього прагне, і Ріші Сунак, наприклад, сьогодні заявив про те, що Україна має бути в НАТО, і НАТО це лише підсилить членство України. І так само генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що власне Путін має зрозуміти, що власне продовження цієї війни, воно надто дорого йому обійдеться, і воно не є рентабельним, скажімо так, для Путіна. При цьому не бачимо, як на мою думку, ми сильних, знаєте, таких якихось кроків з боку Альянсу в сторону України. Була сьогодні зустріч Володимира Зеленського, де були такі загальні меседжі про підтримку, про підтримку загалом, про там надання якоїсь оборонної, власне, навіть не оборонної, а просто про підтримку альянсом нашої країни. Але при цьому ми бачимо, що ніяких кроків немає в нашу сторону. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Все ж таки, чи дійсно Україна на Вашингтонському саміті може отримати ось це запрошення вступити в альянс? Чи це так і буде на рівні слів і підтримки на словах? Було б дійсно непогано, і це б, я б вважав би перемогою, і перемогою не просто України, а всього світу, якби ми таке рішення від Альянсу отримали в липні цього року на ювілейному саміті Альянсу у Вашингтоні, але зрозуміло, що цьому продовжують фактично протидіяти, тому що багато країн сьогодні є нашими адвокатами для швидкого просування в Альянс. Зрозуміло, що під час війни ми не вступимо в Альянс, це і так зрозуміло, але політичне рішення, такий церемоніальний крок, воно б додало впевненості і вкотре показало, що Україна є частиною не просто західного світу, а безпосередньою частиною Євроатлантики. Я, до речі, зверну вашу увагу на угоду, підписану з Великобританією. Так, власне, там же ж прямо було прописано, що нова агресія з боку Російської Федерації вважатиметься підривом безпеки євроатлантичного простору, і в тому числі і Великобританії. Тобто, вже окремі члени НАТО, відповідно офіційний Лондон, вони вже вказують, наскільки Україна є сьогодні, фактично інкорпорована до Альянсу, і тому було б непогано, аби НАТО показало проактивну позицію, не боячись Путіна, тому що, знову ж таки, не запрошення України на саміті у Вільнюсі, те, що було, це якраз було питання, що, знову ж таки, червоні лінії від Путіна, які він десь там малює, скільки разів ми вже їх проходили, і цей блеф ніколи не здійснювався. Тобто ми прекрасно усвідомлюємо, що буде це запрошення, не буде цього запрошення, плани Путіна воно не змінює. Тому для західного світу, звичайно, було б правильно показати загалом лідерство і запросити Україну. Але, звичайно, я закликаю українців одразу не розчаровуватись, тому що ситуація у цьому саме питанні, вона складна.
І зрозуміло, що зараз дипломатія буде робити все залежне, але очевидно, що в альянсі, ну, не забуваємо, що 31 держава, можливо, вже буде там скоро 32, вирішать питання зі Швецією, але нікуди не дівається Угорщина, нікуди не дівається Словаччина, і очевидно, що такого унісону, такого ми можемо і не досягти. Але, тим не менш, ми маємо покласти всі сили, аби цей результат отримати, тому що, знову ж таки, це показує якраз і позицію все-таки з боку України, і ту лінію, яку ми тримаємо вже декілька років, вона показувала свою ефективність, і вона ще має свій потенціал. Якщо говорити про те, що Китай, який запрошували, зокрема, от на цю зустріч радників з національної безпеки, яка відбулася в Давосі 14 січня, не з'явилися представники Китаю на цю зустріч, де обговорювали пункти української формули миру. Ну, і Володимир Зеленський, зокрема, наголосив, що він хотів би бачити Китай на ось цьому глобальному саміті, який Швейцарія має організувати для лідерів. Як ви думаєте, все ж таки, чи долучиться Китай і чому не було представників Китаю ось цього разу? Зрозуміло, що Китай зараз, знову ж таки, все-таки оцінює війну Росії проти України як протистояння із Заходом і, відповідно, зі Сполученими Штатами Америки. Він це ще і оцінює з точки зору недавно проведених виборів на Тайвані, де ми пам'ятаємо, що перемогла, ну, переміг, відповідно, представник демократичної прогресивної партії Вільям Лай. І таким чином Китай зараз боїться працювати в проєктах, які нібито ведуть з боку Заходу. Хоча, знову ж таки, український мирний план і тема глобального саміту миру – це повністю київська тема, тобто вона була все-таки, джерело її було в Києві, і звідси вона і веде, бо ми бачимо у форматі об'єднання і країн, відповідно, Заходу, і глобальний Південь, і ця кількість країн збільшується. Моя особиста позиція, що Китай дуже, ну, скажімо так, прогавив можливість показати вже своє лідерство в темі глобального півдня. Бо вже раз він прогавив, це було на початку цього року, коли Аргентина відмовилася приєднуватись до БРІКС. І зараз це відбулося вже з точки зору якраз української формули миру. Тому десь Китай починає вже втрачати навіть на тому майданчику, який він вважав як свій рідний, домашній, і що якраз глобальний південь і буде протистояти там Заходу на чолі там США, як вони це бачать. Але я думаю, що не все для Китаю втрачено, і зрозуміло, що вже ж починається підготовка до глобального саміту миру на рівні глав держав, і, звичайно, у Китаю є можливість доєднатися до вже цього саміту, який відбудеться в Швейцарії, і показати, що вони і далі сьогодні вірні, як мінімум, своєму бажанню припинення війни в Україні. І ми знаємо, що Китай сьогодні лишає за собою важелі впливу на Російську Федерацію. Тому, звичайно, Україна розраховує, що Китай трошечки змінить власну стратегію стосовно Росії. Зрозуміло, що він не стане її ворогом, але Китай сьогодні має все, щоб зупинити цю кровопролитну війну. Він має повний вплив на Путіна, і питання виключно до Пекіна, чому він не застосовує ці важелі впливу. І питання у мене до вас щодо Орбана, тому що з'явилася інформація про те, що Європарламент таки, перепрошую, Євросоюз таки може застосувати до Орбана, зокрема до Угорщини, санкції. Це щодо частини 2 статті 7 договору ЄС. Застосовуються вони до держав, які порушували цінності Євросоюзу. І от застосувавши ці, так би мовити, санкції проти Угорщини, Угорщина не зможе головувати в Раді ЄС в липні цього року. Фіцо, будучи сьогодні в Будапешті, заявив про те, що він
не дасть покарати Угорщину і, відповідно, накласти вето таким чином Євросоюзу, не дасть покарати Угорщину і гарантував Угорщині, що, власне, країна буде таки головувати. І на вашу думку, чи дійсно є такі повноваження в прем'єра Словаччини і взагалі... Що нам прогнозує такий союз Фіцо-Орбан? Ну, по-перше, звичайно, заблокувати цей процес Фіцо не може, бо питання там може ініціюватись там третиною країн або з там Європейського парламенту, і рішення приймається кваліфікованою більшістю Європейської Ради. Тобто там у кожної з країн є своя кількість балів, і треба набрати там відповідно певну кількість балів, загалом їх 321. Тобто там уже не працює питання консенсусу стосовно виключення, ну не виключення, я неправильно висловився, обмеження, тимчасове обмеження в правах країни члена, бо обов'язки лишаються, звичайно. Але там, розумієте, там нюанси де в тому, що ще ж мають заслухати країну, яку звинувачують у певних порушеннях, вона має висловити свою позицію, і якщо її позиція буде недостатньо аргументована, тоді, звичайно, вже проводиться голосування із можливістю застосування, відповідно, статті 7 договору ЄС. Зрозуміло, що набагато швидше досягти певного компромісу з Угорщиною, але ми ж розуміємо, що зараз уже і сам Будапешт, з однієї сторони, вже європейські посадовці кажуть через зливи в засобах масової інформації, що Угорщина готова нібито вийти на цей компроміс. І як тільки з'являється ця інформація, Орбан тут же робить заяву, що все, давайте це робити поза бюджетом Європейського Союзу, давайте, взагалі це якесь порушення суверенітету ЄС стосовно цієї теми 50 мільярдів євро для України. Тобто він починає просто виступати на грані фолу у публічній сфері, ну, можливо, для того, щоб перебити всі ці зливи у західних медіа, те, що відбувається. Але я думаю, що процес насправді йде. Зверніть увагу, що 29 січня відбудеться зустріч Сіярто, Єрмака і Кулєби, які будуть готувати зустріч Орбана і Зеленського. Тобто ми розуміємо, що ця зустріч має отримати певний результат. І дійсно ми знаходимося на шляху певного компромісу. І зараз заяви Орбана, які б не лунали, вони здебільшого працюють, ну, по-перше, на збільшення власних позицій в переговорах, а по-друге, на внутрішню аудиторію, де він продовжує тримати тему євроскептицизму в повному абсолюті, що й згодовує власному електорату. Але я думаю, що все-таки якраз з точки зору фінансування по лінії Європейського Союзу України кращі шанси, ніж по лінії Сполучених Штатів. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цю розмову. Ігор Чаленко, політолог, був гостем цієї інформаційної години. Зокрема, от поговорили про зовнішньополітичну ситуацію в Україні. Ну, а тим часом я пропоную поговорити про тимчасово окуповані території. В Маріуполі зносять будинок, в якому живуть люди. Це багатоповерховий будинок в окупованому місті по вулиці Купріна, 75. Люди там не мають ані світла, ані води. Вони просили про ремонт свого помешкання, окупаційну владу, проте ті ухвалили рішення і, власне, вирішити питання своїм шляхом, довго не думаючи, ворожа адміністрація просто ухвалила рішення знести це житло. Є також інформація, що відключенням всіх комунікацій росіяни просто намагалися таким чином вижити людей зі своїх домівок. Мер міста Маріуполя Вадим Бойченко відзначив, що загалом за час окупації росіяни знесли близько 50% багатоповерхових будинків, і при цьому 52 тисячі родин залишилися без житла.
Таким чином, злочинна влада намагається підготувати землю для будинків росіян, котрі збираються приїхати до Маріуполя. Нове житло росіянам хочуть продавати в іпотеку. Людей же, котрі жили в будинках, які виселяють, власне, які знесли, виселяють просто на вулицю, і вони залишаються без нічого. Про це пропоную поговорити із Петром Андрющенком, радником мера міста Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, от яка зараз ситуація із тими будинками, які зносять, і, власне, де житимуть люди, які залишаються просто неба? Ну, фактично, наскільки я тут бачив, це мова йшла про нашу Купріна 75, будинок дуже відомий, який бореться до сьогодні. Там досі живуть люди, вони не покидають це місто глобально і живуть в тих умовах, в яких є, без опалення, місцями без електрики, їм то вмикають, то вимикають, намагаючись вже навіть не просто їх виселити, а це, мені здається, така помста постійна триває від місцевої колабораційної нашої влади. Але вони продовжують там жити, знаючи, що якщо там, коли наша влада окупаційна застане період, коли не буде нікого безпосередньо в цьому будинку, вони просто швидко його знесуть, тому що це таке каміння на шляху окупаційної влади достатньо серйозне. І вони чому хочуть його вже знести? Навіть не тому, що це аварійна споруда, чи не аварійна споруда, не дарма вони її не ремонтують, а просто показово, аби не було повадно, як то кажуть, не? Щоб інші не йшли тим самим шляхом, тому що це не єдиний будинок, який окупаційна влада хоче зносити, за які б'ються люди, таких будинків ще є по Маріуполю, ще їх декілька, наприклад, по Лівобережному районі, але там люди не живуть, і там поки що і окупаційна влада не дістала з цих будинків. А тут, ну, більш активна, агресивна, ну, знову, тут поруч Невський, той самий клятий, відомий наш мікрорайон, тому, мабуть, що через це вони зачищають, і тут буде велика зона відведена під різне будівництво, в першу чергу під іпотечне тепер. Тому цей будинок їм не потрібен. І тому така битва. Ну, от останніми днями опублікували ми знову ж таки фотографії. Тобто досі там постійно люди поновлюють ці надписи. Вже це понад рік триває. І якби і восени не там, як то кажуть. Ми бачимо дуже багато зараз повідомлень про примусову паспортизацію на окупованих територіях. Яка ситуація з цим зараз в Маріуполі? В Маріуполі хороша ситуація з паспортизацією примусової. Ну, насправді ситуація така, що актуальне питання щодо примусової паспортизації в Маріуполі, якщо воно і було, то воно вже закінчилось десь приблизно в лютому минулого року. Тому що десь рік тому окупаційна влада прямо сказала, що вона не буде надавати гуманітарку, не буде надавати ніякої допомоги. Якщо люди, принаймні, якщо не отримують російські паспорти, то хоча б не будуть мати підтвердження, що вони подали документи на російський паспорт. Тому у нас активно і агресивно люди подавали ці заяви на російський паспорт. Здебільшого з кінця лютого, потім березень і майже квітень, потім там трохи сповільнився процес через нездатність російської бюрократичної машини забезпечити паспортами. І на сьогоднішній день насправді до питання видачі наявності або примусу щодо паспортів на території Маріуполя або Маріупольського району фактично ніхто не повертається. Це якби така історія сама по собі зрозуміла. А інша ситуація в нас триває тепер, знову ж таки, чомусь це постійно починається з Маріуполя, всі ці негаразди, але триває примус по перереєстрації автотранспортних засобів. Ну, це дійсно так. Незважаючи навіть на те, що Російська Федерація продовжила на цей рік можливість людям не перереєструвати транспорт за законами Російської Федерації або так званої ДНР, все ж таки поліцейські, всі ці служби, які працюють на території Маріуполя, Маріупольського району, ну, фактично просто примушують людей, ну, п'ють кров, не дають жити. І люди будуть змушені і потрохи йти і перереєструвати свої транспортні засоби, які досі на українських номерах. І це для людей здається набагато гіршим, аніж, знаєте, аніж отримання російського паспорту. Тому що що таке російський паспорт? Ти зберігаєш український паспорт, отримуєш цей паспорт з куркою, ну, якби плюс бумажка, яка нічого не вартує. А з українськими номерами трохи інша ситуація. Ти здаєш номер, здаєш реєстраційне посвідчення,
посвідчення, отримуєш російську всю цю історію, і вже в тебе нема нашого синьо-жовтого ані на номерах, ані на свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. І це для людей от морально дійсно набагато важче виявилось, ніж отримання російського паспорту. Тому і росіяни, мені здається, це теж зрозуміли, тому дуже сильно тиснуть от саме про перереєстрацію на сьогоднішній день транспортних засобів. Ви знаєте, дуже потішила інформація про ось те, що працює маріупольський спротив з вашого телеграму зараз. Її дивлюся. І, зокрема, про те, що продовжують помічати російських окупантів люди і, ну, можна сказати, не здаються. От на вашу думку, які загалом настрої у людей в окупованому Маріуполі? Знаєте, різні настрої. Ясно, що більшість це, ну, не буду кривити душою, то більшість абсолютно чекає на повернення України і тримається за останнє, да, і про те, що я казав, і за транспорт. Більш активна частина, ясно, що стає в нас все ж таки, долучається до маріупольського спротиву в той чи інший вигляд, до нашого руху опору. Але, ну, більшість просто очікує, що все ж таки воно налагодиться і все ж таки повернеться Україна. Окрім того, все, що відбувається навколо, навіть людей, які, знаєте, оця категорія людей, яка була поза політикою, як то люблять вони казати, любили принаймні, вони вже починають очікувати повернення України саме через роботу окупаційної влади, як це відбувається. Тобто відсутність будь-чого, якихось добрих інфраструктурних змін, при тому, що люди розуміють, що якісь гроші заходять, якісь люди щось роблять, а нічого не відбувається, при тому там повертаються купа речей, які були за часів, ну, за останні часи спочатку війни, скажімо так, викорінено з Маріуполя, і негативних речей, і корупції, і так далі, вона повернулася знову квітне, то люди дійсно очікують повернення все ж таки України додому і Маріуполя під український контроль. Однак, ну, треба казати, що є достатньо велика кількість проросійських настроїв і людей, які йдуть на колаборацію. І, в принципі, мабуть, що саме болюче для нас, що кількість людей, які от з категорії позаполітику все ж таки починають виправдовувати агресію і виправдовувати окупантів, а скоріш за все виправдовувати себе, чому вони досі залишаються без видимих причин в окупації, от вона їх штовхає все ж таки про російські руки. На жаль, там деякі наші політики в цьому допомагають, публічно висловлюють не так, як треба, скажімо так, обережно, і потім росіяни дотискують. Але, ну, різні настрої. Поки що більшість проукраїнських настроїв. Але про це треба не забувати, про наших людей на територіях окупованих. Це мова не лише про Маріуполь. І постійно ми це кажемо, що наша влада на національному рівні має постійно спілкуватися і звертатися до людей в окупації, аби не давати перевагу росіянам і не давати їм змогу наполягати на те, що ми про них забули. І ми на своєму рівні працюємо, наскільки можна, але, ну, то тут допомога держава нам точно не буде зайвою. Пане Петре, дуже дякую вам за цю розмову. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, щойно розповів про ситуацію в тимчасово окупованому місці. Я прощаюся з вами. Тут зовсім скоро з'являться мої колеги. Залишайтеся з нами. Марафон 24-го каналу триває.